Боевые столкновения в Донецкой области на сегодняшний день одни из самых тяжелых. Силы обороны Украины продолжают здесь героически сдерживать российскую армию. Фронт гремит и горит. Но, несмотря на это, капелланы разных конфессий чтят память тех, кто отдал свою жизнь за суверенитет Украины. Межконфессиональное служение провели в 10-ю годовщину событий в Иловайске, когда украинские защитники 29 августа 2014 года попали в окружение и были расстреляны российскими войсками во время действия режима тишины для вывода личного состава. Самы души загиблих українських воїнів у покой, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Сьогодні, без перебільшення, можна сказати, вирішується доля нашої незалежності, доля незалежності України. Всі, хто загинув, всі наші воїни, що загинули, вони для нас дійсно герої, справжні герої України. На фронті капеланів називають бойцями без оружия в руках. Їх основна задача – морально підтримувати личний состав бойових бригад. Я в бригаді, знаєте, з 20-го року служу, постійно в бригаді знаходжуся. І я відчуваю, як наскільки важливо бути просто в підрозділі. Приїхати, побути разом, з'їсти, разом пообідати, поспілкуватися, кілька днів побути в підрозділі. І це найголовніше. І це така, знаєте, розрядка для них. На фронті головне – єдинство всіх воєнослужащих, вне зависимості від віроісповідання, говорять капелани. Коли був капеланом на широкому лані, коли ми ставали в один рядочок капелани різних церков і разом звершували молебень, знаєте, це так спонукало людей, це так здохновляло, і люди під хоботом великими зірками казали, слухайте, ми такого ніколи не бачили, що тут церкви постійно десь там, знаєте, щось там діля, щось там десь якісь розборки, а тут стали, і така присутність Божа. То ми теж на цьому місці присутність Божа, і Бог посеред нас, тому що ми єдині в Господі. Альона Грамова, Євгеній Кармазін із Донецької області для телеканалу Freedom.